стан у житті області. Тому питання, яке дозволить дуже багато додати до розвитку нашого міста в місті Кривого. Перед тим, як перейти до цифр і конкретних заходів, які будуть відбуватися після прийняття спільного рішення, хочу вам сказати і нагадати шановним депутатам про те, що вдалося власне зробити з тих питань, які творять обличчя міста Кривого. Я маю на увазі гуманітарну допомогу. Чому я про це говорю? Тому що неможливо розглядати окремо освіту і культуру, оскільки це єдиний блок, це формування культури, культури мислення, культури цілості. Чому я про це говорю? Тому що культура – це не заклад, це не заклад. Культура – це творення смислів, творення цінностей, творення традицій, творення системного світоглядового погляду громади міста, а також населення, нації, цілого держави. За умов відсутності будь-якої якісної національної підтримки в Україні, власне ці ініціативи виходять з ним. Саме через це, впродовж останніх як мінімум 8 років, в місті Тернополі зроблено дуже багато якісних речей, які неможливо забувати, а їх треба трошки і нагадати.